З 12 серпня по 12 вересня патрульна поліція Тернополя проводила місячник безпеки дорожнього руху. Тобто додатково залучали в середньому ще близько 20 екіпажів. Продовж цього часу поліцейські зафіксували більше 3000 випадків порушення правил дорожнього руху. При патрулюванні, зокрема, патрульні поліцейські звертали увагу на ті порушення, які найчастіше призводять до вчинення ДТП. Це саме такі порушення, це порушення режиму швидкості, порушення правил обгону, порушення правил проїзду перехрест і найосновне – це керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Водій в стані сп'яніння скоїв ДТП на Горбатому мості. На водія було винесено 5 адмінматеріалів, так як водій залишив місце ДТП, керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, не мав при собі відповідних документів. І паралельно до всього вчиняв здійснення покору законні вимоги працівника поліції, відмовлявся пред'явити документи, відмовлявся вийти з автомобіля. Але найбільше, чого він боявся, це своєї дружини. Він працює водієм, і основний заробіток їхньої сім'ї залежить від нього. Зараз він буде позбавлений права керування на рік. Дохід сім'ї, утримання сім'ї лежало на ньому в великій частині. От його дії призводять до того, що сім'я має проблеми, і має проблеми людина. Випадків керування у нетверезому стані за місяць поліцейські задокументували 92, а це третина від загальної кількості за час роботи поліції. Кожна четверта автопригода, констатують патрульні, відбувається через надто швидку їзду, а кожна п'ята – через порушення правил маневрування. Деякі водії в Тернополі, так само, як і мешканці Тернополя, частіше скаржились на те, що інспектори патрульної поліції реагують більш жорстко, ставляться більш вимогливо до водіїв, але з іншої сторони, ми стараємося рухатися в Європу, стараємося жити по принципам європейським. Тому кожен водій має усвідомлювати, що відповідальність за порушення перед законом має бути, і водій несе відповідальність не тільки за своє життя і здоров'я, а за життя і здоров'я тих людей, які проходять мимо, які рухаються так само по дорогах. Загалом місячник безпеки дорожнього руху дав результат, розповідає заступник начальника патрульної поліції. ДТП з летальним випадком зменшилось в 5 разів за місячник безпеки дорожнього руху. І було травмовано на половину менше осіб під час ДТП. Тобто це такі основних показників, що ми добилися під час місячника безпеки дорожнього руху, крім всіх інших. Також працівники сектору безпеки дорожнього руху обстежили вулично-шляхову мережу, щоб визначити ділянки доріг, які перебувають у невідповідному стані.